Вітаю, час новин. Сьогодні 15 червня, середа, це 839-й день анексії Криму. Спікер Верховної Ради України Андрій Парубій закликав ООН дати чітку правову оцінку виборам до Державної Думи Росії в Криму. На спільному брифінгу з президентом ОБСЄ Ілкою Канервою глава українського парламенту зазначив, вибори до парламенту на окупованій території – це насмішка над міжнародним правом. Дипломат у відповідь пообіцяв, тиск на агресора продовжиться, а санкції з Росії не знімуть. У вересні цього року в Росії проведуть вибори до Державної Думи. Що вкрай важливо, щоб міжнародні організації, в тому числі і ОБСЄ, дали чітку правову оцінку спробам проводити псевдовибори на окупованому Криму. Спільно з усім міжнародним співтовариством ми повинні не допустити цієї наруги над міжнародним правом. Крим був, є і буде українським. І, звичайно, ми обговорили шляхи нашої співпраці надалі по врегулюванні мирного конфлікту і домовились докладати усіх зусиль, щоб шляхом дипломатичним, щоб шляхом переговорів змусити окупаційні війська Путіна вийти з України і повернути суверенітет України над усіма окупованими територіями. Making of the EU in the nearest future. Стосовно питання санкцій, я можу лише передбачити та висловити свою думку, що вони продовжуватимуться. І також рішення, які будуть приймати представники Європейського Союзу, вони будуть одностайні. У Ростові на суду по Хізбут-Тахрір допитали таємного свідка обвинувачення. Адвокат Еміль Курбедін стверджує, що це порушує російське законодавство, за яким судять кримських мусульман Фарата Сайфулаєва, Нурі Прімова, Рустема Ваїтова та Руслана Зайтулаєва. Ані слідство, ані суд не обґрунтували необхідність приховування особистості свідка. Його допитували через аудіозв'язок. Хоча голос змінили, хоча було чутно арабський акцент. Закон передбачає допит свідка без його візуального спостереження, але не дозволяє змінювати голос. Допит вівся в режимі рації, тобто не було постійного безперервного аудіоефіру. Захист припускає, що зі свідком, можливо, хтось був поруч і підказував відповіді на запитання. Були тривалі паузи між поставленими запитаннями захисту та відповідями свідка. Курбедін вважає, що вся ця справа тріщить по швах і юридичного обґрунтування їй немає. Возникают большие сомнения относительно достоверности тех сведений, которые нам рассказал сегодня свидетель. То, что мы прочитали в протоколе допроса в ходе предварительного досудебного следствия, он был допрошен. То, что мы сегодня услышали, это, конечно, разные факты, разные обстоятельства. По каким-то моментам они совпадают, но многие моменты не совпадают. Юридические перспективы здесь однозначны. Это дело должно развалиться уже сейчас, и этих ребят должны отпустить из-под стражи. А то, что это дело политическое, то есть я считаю, что результат предрешен, то есть, скорее всего, их будут признавать виновными, если не произойдет какое-то чудо, да, и, скорее всего, всеми правдами и неправдами, да, будет обвинительный приговор. Я это исхожу из фактов, сначала из досудебного следствия, когда нарушают свои права на защиту и на гласность и так далее, и вот до настоящего времени. Вы посмотрите, вроде бы суд так лояльно себя ведет, однако суд пригласил 4 адвокатов по назначению, которые сидят на скамейке запасных. Как это расценивать? Я расцениваю это как давление определенное на защиту и на самих подсудимых. Мати українського політв'язня Станіслава Клиха їде у Чечню, аби побачитися із сином. Тортури під час слідства привели до нервового виснаження. Певний час він не підпускав до себе адвоката. Клих погодився підписати апеляційну скаргу, але дуже хотів побачити матір. Вона вважає, що апеляція не вплине на рішення Кремля. Мати в'язня навіть не вірила, що після повернення Савченко почнеться боротьба і за інших ув'язнених. За Надією дуже багато людей стояло. Дуже багато таких впливових людей. От. І тут, мабуть, все-таки яка-то більш політична гра і над усіми ними, я так думаю. От. Ну так, Надія, кажуть, умирає останньою, і я надіюся. Мені так хочеться, бо він, коли не заходить, яке б він не заходив в судове засідання, і де б він не був, хто б не приходив до нього, він кричить одне слово, я ніколи тут не був. Все, що зараз він може говорити. А там, що вірші читав, от це
мені розказують, що на ці на вироку там він і вірші, які то Висоцького читав, які то пісні співав, «Чисті пруди». Він писав мені оце останній вірш, він мені писав з матір'ю, так писав, що як він в садик ходив, от як він йшов із садика, падав, як у нього витримала сльози. Суд абсурду. Під такою назвою в Києві відкрилася фотовиставка про в'язнів Кремля. Журналіст Радіо Свобода Антон Наумлюк показав фотографії судових процесів над українцями в Росії. На світлинах фігуранти політичних процесів: Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Надія Савченко, Сергій Литвинов, Микола Карпюк та Станіслав Клих. Залізні грати на вході, лише пройшовши через них, можна потрапити на виставку Антона Наумлюка в Кримському домі. Роботи Антона відразу занурюють в атмосферу масових судилищ над українськими активістами в сусідній країні. Як ручне управління во всій країні, так і судова система працює в ручному управлінні. Діло Литвинова по факту розвалилось, потому что попался вот такой глупый следователь, который просто придумал 40 убитых человек, которых нет ни прописки, ни, то есть их не существовало никогда. Это одно дело, да? Процесс Карпюка и Клыха точно так же придуманы исторические события. Или есть просто отдельные люди, которые по указанию сверху или по собственной инициативе в том числе фабрикуют дела, переписывают историю. Ну, то есть приводить к тому, вот что мы видим сейчас на фотографиях. Станіслав Клих засуджений в Грозному на 22 роки. На виставку прийшла його племінниця Леся. Каже, дуже приємно, що про її дядю не забувають. Для нас, як для родичів, які опинилися в біді, нам дуже приємно знати, що ми не самі, що нас підтримують. І набагато легше це все переживати, коли знаєш, що можна розраховувати на чиюсь підтримку. І, звичайно, дуже хвилюючі такі відчуття, коли знову це все дивишся і переживаєш по-новому. На знімках всі дійові особи процесів, ув'язнені, їх сім'ї та представники російського правосуддя. Кореспондент російського видання «Нова газета» Ольга Мусафірова підкреслює, роль журналістів в подібних справах – одна з головних. Його робота дуже сильно впливає на восприятие українським і російським обществом вот этой історії політичних заключених. Тобто він, условно говоря, давить на общественное мнение. Общественное мнение України обращається к власти. Власть, в свою очередь, связывается с западными дипломатами. Западные дипломаты давят на Кремль. Ну и совершаются обмены. Назва виставки «Суд абсурду». Вона розкриває всю суть сучасної судової системи Росії. Роботи Наумлюка виставлятимуть до 22 червня в рамках компанії «Let My People Go». Ісмаїл Газіїв, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Адвокати, що захищали Надію Савченко, Марк Фейгін і Ніколай Полозов, заявили, що мають намір приєднатися до боротьби за звільнення заарештованих кримських татар. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці у Фейсбук. В ближайшие месяцы я намереваюсь приступить к работе по делам крымских татар, положение которых ужасающее. Ждите новостей. Одновременно с началом ряда новых кейсов в Крыму вместе с Николаем Полозовым мы дадим старт международной публичной кампании «Save Crimea». Кримсько-татарський ресурсний центр разом із Меджлісом і Національним фондом демократії створили буклети зі списком зниклих і політичних в'язнів за період окупації Криму. Буклети надруковані російською та англійською мовами. Координатор ресурсного центру і член Меджлісу Іскандер Барієв зазначив, видання планують поширити серед західних інститутів, що займаються правами людини, євродепутатів і міжнародних організацій, аби в черговий раз привернути увагу до незаконного ув'язнення в Росії і окупованому Криму українських громадян. А мы в том числе давали выдержки, сюда поместили выдержки либо адвоката, либо самих политзаключенных. И эти выдержки, они четко показывают, что эти люди не виноваты, они не являются преступниками. Это патриоты, патриоты Крыма, патриоты Украины. Ну и второй буклет – это пропавшие без вести и погибшие за весь период оккупации Крыма, именно в Крыму.
Депутату-сепаратисту Залушти присудили 30 годин громадських робіт і 5 діб арешту. Алуштинський окупаційний міський суд засудив депутата російської адміністрації міста Павла Степанченка за організацію несанкціонованого мітингу і опір співробітникам поліції. 4 червня російські правоохоронці розігнали збори мешканців, які організував Степанченко. Алуштинці протестували проти забудови міської набережної. Тоді Степанченка затримали. У відділі поліції його протримали близько 7 годин. Після цього депутата відпустили. Пізніше Степанченко заявив, що поліцейські його побили і погрожували йому. Сьогодні із зали суду Степанченко повезли у СІЗО. У Криму не вистачає місць у дитячих садках. Величезні черги пов'язані із масовим переїздом на окупований півострів російських держслужбовців. Проблему визнав і окупаційний глава півострова Сергій Аксьонов. У нас действительно просто получился определенный перекос с тем, что большое количество федеральных служащих, госслужащих, которые приехали в данном случае, то есть приехали с детьми, понятно, им по закону это разрешено, нужно, но вот сегодня более 3500 детей, при нашей очереди там 20 тысяч, то есть как бы это значительная ситуация, это почти 20% очереди сдвигается, ну, а для кого-то это уже критическая ситуация. Доступних для населення пляжів на окупованому півострові стає все менше. Кримчани скаржаться на неможливість пройти до моря. В російській адміністрації Криму виправдовуються. Оздоровниці не пускають на свої пляжі через загрозу тероризму і визнають, не встигли до сезону провести необхідні роботи. Із 7 проблем 5 територій, це ті, які в течение кожного року з'являлися, вони вирішались тим чи іншим способом. И вот две территории появились у нас сегодня новые. Это связано, прежде всего, с тем, что уже ужесточились требования по антитеррористической защищенности здравниц, смена собственников здравниц. Ну и немаловажный вопрос в этой проблеме играет то, что, к сожалению, не успели провести полную инвентаризацию берегоукрепительных сооружений. Прокуратура Автономної Республіки Крим при Генпрокуратурі України оприлюднила повістки кримським зрадникам. Серед тих, кого викликали до прокуратури – Рімзі Ільясов, Григорій Іофи, Ольга Кавітіді, Лінтун Бізазіїв, Микола Янакі, Дмитро Полонський, Володимир Чекмезов та інші. Всі вони підозрювані у справі про державну зраду і завтра мають з'явитися до прокуратури АРК за адресою місто Київ, вулиця Московська, 8. Всім їм загрожує від 12 до 15 років позбавлення волі. Більшість переселенців змушені повернутися на непідконтрольну Україні територію. До таких висновків дійшов заступник міністра з питань окупованих територій і вимушених переселенців Георгій Тука. За його даними, зараз на материку постійно живе 800 тисяч переселенців, а зареєстрованих – 1 700 000. До такого висновку в міністерстві дійшли після того, як міжнародні організації проаналізували навантаження на школи, дитсадки та пологові будинки в місцях реєстрації переселенців. Оцінили там зміни статистики смертності та інших показників. Ми мусимо розуміти і про це відверто казати, що приблизно половина людей, це 800 тисяч приблизно, які хотіли жити на території, яка контролюється урядом великій Україні, вони завдяки бездіяльності, як парламенту, так і уряду, всіх гілок влади, до речі, тут немає кому дорікати конкретно. Вони були вимушені повернутися назад. Зовсім не з доброї волі. І досить легко спрогнозувати, за якими відчуттями ці люди вимушені були повертатись на окуповану територію. У Верховній Раді України відбулися парламентські слухання на тему реінтеграції тимчасово окупованого Криму. Це сталося вперше за 2 роки анексії українського півострова. Ініціатором виступила міжфракційна депутатська група «Крим». На слуханнях виступали відомі політики і громадські діячі. Зокрема, глава Меджлісу Рефат Чубаров, перший заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб Юсуф Куркчі, координатор громадянської блокади Криму Лінур Ісламов, глава Генічицької районної державної адміністрації Олександр Воробйов і депутати від різних фракцій. У залі мало депутатів та представників уряду. Ще до початку слухання заступник голови Конгресу кримських татар Лінур Ісламов та Айдер Муждабаєв на президію повісили кримсько-татарський прапор. Слухання веде віце-спікер Оксана Сироїд. Вона знову нагадала про те, що у державі немає систематичної стратегії. У нас немає на рівні держави жодного офіційного звіту, який би свідчив про наслідки
окупації як такої. Це наша територія, і якщо ми про це не будемо говорити, за нас ніхто цієї правди не скаже. Передовсім кримських татар, про те, що ми досі не маємо системної політики, системного розуміння, як працювати з людьми, які сьогодні є на окупованій території. Адже ми усвідомлюємо, що ця окупація не зможе завершитися за один день. Але ми так само свідомі того, що це є наші люди. Наші люди, які потерпають від окупації, які, можливо, стають вимушеними колаборантами, бо таке життя. Чи не найбільше говорили про арешти та переслідування, які зараз відбуваються в окупованому Криму? При цьому чеканка монет в 10 гривень – це дуже важливо. Але мені здається, що значно більш важливим є формування на рівні держави комплексної стратегії повернення цієї незаконно окупованої української території. Держава поки що не зовсім серйозно ставиться до всіх аспектів проблем окупованої території. І мені здається, що одним із основних закликів, які повинен звучати за наслідками цих парламентських слухань, закликів до всіх органів державної влади, він повинен бути сконцентрований на тому, що якнайшвидше повинна бути розроблена загальна державна стратегія деокупації Криму і реінтеграції Криму, і повернення Криму в Україну. При цьому деколи нам пропонують якісь, на мій погляд, абсолютно фантастичні шляхи повернення української влади на кримську територію на кшталт того, що а давайте ми створимо в Україні якісь чудові економічні умови і Крим сам до нас повернеться. Я впевнений, ми всі однаково любимо Крим, але погодьтеся, що без повернення Криму просто кримський татарський народ просто тоді спрямовує до небуття. І тому маємо максимально, і ми на це працюємо, як Меджліс кримського татарського народу, маємо максимально тепер просто своєчасно зробити всі ті справи, від якої в майбутньому залежить і доля Криму, і доля кримсько-татарського народу. Не може бути пріоритетів розставлених, по-перше, Донбас, Луганськ, потім Крим. Все має одну мету – відновлення територіальної цілісності України. Єдиний кордон, єдині санкції, війна розпочалася з Криму, і війна має завершитися поверненням Криму. Рефат Шубаров також закликав консолідуватися кримсько-татарську громаду на материковій Україні. Лінур Ісламов з трибуни говорив про блокаду Криму та про кримсько-татарський батальйон та національну автономію. Да, ми заявили о том, що гражданська блокада Криму прекращена. Ми перейшли в юридичний статус гражданського формування аскер, який стоїть на границі. Не буду останавливатися зараз на цьому. Мы заявили о том, что мы делаем батальон. Опять же, граждане Украины, опять же, те самые, которым не безразлично. Это вы все вместе с нами. Это граждане, которые не верят, хотя хотелось бы очень нам тоже поверить, в такой добровольный, свободный, такой вот свободное освобождение Крыма. Не будет такого, я не верю в это. Пока мы сами не соберемся, так же, как собрались на гражданской блокаде, пока мы не сделаем сами граждане Украины, там штаб, пока не будем заниматься возвращением и освобождением Крыма, ничего власть отсюда с Киева не сделает. Вот этот флаг, который мы здесь повесили, чтобы висел и напоминал всем депутатам Украины, что Крым – это крымско-татарская автономия в составе Украины, которую надо возвращать. И без Крыма нет Украины. Спасибо большое. Обговорили ситуацію в Криму близько 3 годин. За 2 роки окупації це були перші парламентські слухання з проблем кримсько-татарського народу і повернення Криму. 3 місяці тому Верховна Рада ухвалила постанову про проведення таких слухань. Тоді ідею підтримали 229 з 322 народних депутатів, які були у залі. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курцитов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. До побачення.